У Варшаві стартував дводенний саміт НАТО. Про те, як убезпечити країни Альянсу, говорять десятки політиків. Американський президент пообіцяв, що Пентагон розмістить у Польщі 1000 військових. Ще одна ініціатива вже від Великої Британії. Міністр закордонних справ Філіп Гемонт оголосив, українські армійці зможуть перейняти досвід британських колег. До березня наступного року ті підготують 4000 наших військовиків. Про перший день зустрічей Сергій Куляс. Центром Варшави ні проїхати, ні пройти. До 27-го саміту НАТО польська столиця перетворилася на неприступну фортецю. Заходи безпеки безпрецедентні. Біля стадіону, де відбувається з'їзд, двометрова огорожа. За порядком стежать більш як 6 тисяч поліцейських. Центром не їздить транспорт до Народового, зась і перехожим. Та люди кажуть, ладні терпіти. Це важлива зустріч. Лідери мають вирішити, як посилити захист Польщі та східних кордонів Європи. Від Путіна йде велика загроза. Те, що сталося в Україні, може статися і в Польщі. І це серйозно. До Варшави з'їхалося 65 делегацій з більш як півсотні країн. Лідери НАТО говорять про те, чи впоралися із завданням дворічної давності. Тоді на саміті в британському Ньюпорті пріоритетом оголосили стримування російської агресії у Східній Європі. Тепер вирішили реформи вдосконалити. Представники ЄС і НАТО підписали декларацію про співпрацю. Гуртом відповідатимуть на гібридні загрози і кібератаки. Ми змінюємо альянс, щоб він міг упоратися з новими загрозами і викликами. Ми ухвалимо важливі рішення протягом цього саміту, щоб підвищити нашу обороноздатність. Саміт НАТО завершиться в суботу. Доти політики вирішать майбутнє воєнної операції в Афганістані і, ймовірно, збільшать видатки на оборону. Українська ж сторона очікує, що альянс підтримує 40 напрямків співпраці. Для нашої країни головний день – субота. Президент Петро Порошенко зустрінеться з американським колегою Бараком Обамою та лідерами Великої Британії, Німеччини, Франції, Італії. Нині ж із турецьким главою Реджепом Таїпом Ердоганом він домовився спільно дбати про регіон. Національну безпеку, а ще провести в Києві засідання стратегічної ради високого рівня. Сергій Куляс, новини на першому.